да. Второй готов. Готов. Третий готов. Первый готов. Всем да. Вой в три. Залпом. 300. Пошел! Так.
гол крайний. Марка, я третий, до бою готов, заряжен. А что там случилось? Ниже! Выше, выше, выше! О, хорошо! Я Марка, давай, чего чекаем? В огонь! Готовы? Да.
голову пускай, коли туди перший проходить. Третій відділення, спорядили, чотири. Направо, блядь, міняйте всіх тонах. Я що не хлопнув? Крию! Граната! Граната! Бам! Бам-бам-бам-бам! Чисто! Чисто! Женя! Четверо мишин. Він вже налево дивить. Ти? Ти. Дій! Поворот наліво і направо. Передав держать. Пошел, открытая спина стала. Куда далі? Приймайте рішення, куди будете. Блять, вон ліс пол вище. Верхні сектора, верхні сектора. Чисто, паря. Паря. Що?